У дитячому садочку номер 9 приймають дітей з 7 до 8.30. З самого ранку тут утворилися черги, розповідає мати-вихованця дитсадка Світлана Крентовська. Мабуть, хвилин 5 нас це зайняло, це весь процес. Нас пускають на територію, але до дитячого майданчика. Там вихователь, помічних вихователів, вони приймають діток, і ми уходимо, але обов'язково бути в масках. Ми просто з чоловіком працюємо, нема з ким лишити дитину, і дитині краще бути в колективі з дітьми. Обов'язковим є вимірювання температури тіла дітям тричі на день, зазначає старша медична сестра дитсадка Руслана Цимбалюк. Усе фіксують у спеціальному журналі температурного скринінгу. Ми вимірюємо температуру, коли діти до нас приходять, потім в 12 і в 4 годині. Перед сном дітки якраз погралися, щоб ми впевнилися, що вони здорові. Тоді міряємо і 4 години, коли вони мають йти на вулицю, перед вечерею якраз. У перший день роботи у черговий дитячий дошкільний заклад номер 9 прийшло 193 дитини, каже вихователька-методистка Наталія Настасовська. Зараз тут працює 9 груп. Кожних 2 години проводять дезінфекцію усіх поверхонь, додає жінка. Садочок забезпечений усіма засобами дезінфекції. При виходах на одну сторону і на другу, тобто на праву і на ліву, там стоять дезінфектори, стоять рукавички, стоять масочки в упаковочках, тобто забезпечені усім. Вихователі забезпечені теж усім необхідним. На кожній групі є дезінфектори, є маски, є рукавички. Кількість охочих відвідувати садочки влітку цьогоріч не збільшилась, розповідає виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. По нашим розрахунках цього буде достатньо, оскільки динаміка така, що в попередніх роках відвідувала така сама кількість, як прийшла сьогодні у заклади дошкільної освіти, але працює на 5 садочків більше. Тобто у зв'язку з коронавірусом, у зв'язку з пандемією, за дорученням міського голови ми збільшили кількість чергових садочків, щоб уникнути великого скупчення дітей у групах. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.